На Херсонщині відбулася важлива подія. Під час онлайн-брифінгу підписано меморандум про співпрацю щодо будівництва хабу на КПВВ «Чонгар», що є спільним проєктом органів центральної і місцевої влади, «Укрзалізниці» та компанії «Сокар». Для того, аби на сервісній зоні створити всі необхідні умови для забезпечення потреб людей, які перетинають кордон. Саме з такої нагоди з робочим візитом Херсонщину відвідали віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков та міністр інфраструктури України Владислав Криклій. Мені здається, що це хороший приклад з такої спільнодії або спільнокості, таке ж українське добре слово, завдяки якому, коли є соціально відповідальний бізнес, який протягує руку, є інтерес Міністерства інфраструктури, яке протягнуло руку, зробило, каже, тепер давайте далі з цим треба працювати, є інтерес «Укрзалізниці» віддати в господарські руки. І сьогодні з'явилося, по суті, новостворене Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, зареєстроване державне підприємство реінтеграції та відновлення, це вже офіційна назва цього державного підприємства, це перша, скажімо так, руки і ноги нашого міністерства. І в цьому меморандумі мова йде про те, що після проведення всіх необхідних юридичних, організаційних, фінансових, бухгалтерських заходів, поступово до цього саме державного підприємства перейде цей об'єкт на баланс, і відповідно воно буде займатися його експлуатацією. Повертаємо людей і повертаємо територію через любов, через власне отаку теплі відносини, демонстрацію власне того, що держава хоче в першу чергу допомагати для людей і працює для людей. Хочу зазначити, що у нас ще є кілька об'єктів, але які, на жаль, не в такому стані. І точно відповідально заявляю, що пункт перетину кордону Чонгар і тут сервісна та режимна зона, вони наразі найкращі в Україні. Голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусів зазначає, втілення цього інфраструктурного проєкту в життя є кроком назустріч громадянам, які живуть на тимчасово окупованих територіях та приїжджають звідти на Херсонщину. Ми продовжуємо реалізовувати цей важливий інфраструктурний проєкт, підсилюючи його командою Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. І, безумовно, це ще один крок на зустріч нашим громадянам, які живуть на тимчасово окупованій території, які переїжджають з тимчасово окупованої території на територію Херсонської області. І, безумовно, це командна гра, командна робота, яка спрямована на розвиток, і нам це дуже приємно, Херсонської області. Цей об'єкт збудовано виключно за кошти інвесторів. Ми беремо на себе обов'язкове обезпечити вот этот вот сервіс і обезпечити це лицо перше, хто що бачить наші громадяни і громадяни інших стран, пересікаючи границю з временно окупованою територією Криму. Це наша задача. Ми взяли цю ношу, ми беремо таке обов'язкове і ми зробимо все від нас залежне. Це командна робота, це нова якість нового уряду. І не буду довгим. Скажу тільки останнє ключове фразу, що тут дві зони, ви бачили, та є режимна, є сервісна. Тобто з цих двох зон має залишитись тільки сервісна. Як пан міністр сказав, у нас своя стратегія і вона спрацює, і Крим наш буде скоро, наші люди будуть перетинати ці території взагалі без будь-яких перевірок і будуть долучатися до українського дому. Все буде Україна.